Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. В Одесі стався черговий скандал за участю водія маршрутки та ветерана антитерористичної операції АТО на Донбасі. Маршрутник назвав малозабезпеченим чоловіка, який хотів проїхати у транспорті на посвідчення учасника бойових дій. Інцидент був знятий на відео, учасник бойових дій записав розмову з маршрутником. Ролик було розміщено на місцевому телеграм-каналі. Так, ветеран їхав маршруткою номер 242 і хотів пред'явити водієві посвідчення УБД, яке дає йому право на безоплатний проїзд. Проте маршрутник відреагував на це із обуренням. Він заявив, що люди, які їздять за такими посвідченнями, нібито є малозабезпеченими. Ветеран увімкнув камеру і почав знімати розмову. Він запитав, чи дійсно водій вважає учасників бойових дій заможними. Чоловік намагався відмовлятися, але потім заявив, що ця держава нібито прирівняла ветеранів та багатодітних до людей, які не мають грошей на проїзд. Чоловік під час діалогу з водієм заявив, що не може показати посвідчення учасника бойових дій, бо той сказав, що лише малозабезпечені мають право надавати такі документи. «Це прикро», – додав ветеран. Зі свого боку, водій маршрутки продовжив доводити, що пільги дають виключно малозабезпеченим. «Пільги дають багатодітним, там всяким різним, і якщо вам дали, то значить вас прирівнюють до малозабезпечених», – пояснив він свою думку. Після цього ветеран АТО наголосив, що заплатив за проїзд. Вчинок водія одеської маршрутки обурив користувачів. Українці пишуть, що чоловікові не варто було ображати ветерана та намагатися принизити його гідність. Багато хто пише, що маршрутнику варто було б вирушити в АТО і на собі відчути, якою ціною і якою небезпечною працею ветерани отримують посвідчення та пільги. Зазначимо, що статус учасника бойових дій надається військовослужбовцям, резервістам, військовозобов'язаним, працівникам до 25.07.2018, особам рядового та начальницького складу, а також особам, які перебували у складі добровольчого формування, яке увійшло до складу ЗСУ МВС Нацгвардії. Для отримання такого статусу залучення до проведення АТО ООС має відбутися не менше 30 календарних днів. Це правило не поширюється на осіб, які отримали поранення, контузії, каліцтва, що унеможливило подальше виконання ними відповідних завдань, а також осіб, які брали участь у виконанні бойових завдань в умовах безпосереднього зіткнення. Схоже, за 8 років війни деякі українці ще досі не навчилися поважати героїв, які ціною власного життя і здоров'я обороняють нашу землю і саме тому дозволяють собі принижувати і ображати ветеранів, навіть не усвідомлюючи, наскільки це гидко і низько. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.